виставка з повною назвою «30 років незалежності, 1000 років освіти» приїхала до міста Мелітополь. Тут живе та викладає краща вчителька громадянської освіти 2021 року Ганна Бут. Ця виставка саме про перші джерела і про всі негаразди, і перемоги, і падіння, і успіхи, які були в освіті саме нашої держави. Так характеризує виставку сама переможниця. Пані Ганна розповідає, нещодавно до неї звернулись представники громадської організації «Освіторія» з пропозицією провести її в місті фіналістки. Саму ж виставку «Освіторія» підготували разом із Педагогічним музеєм України, а по допомогу в розміщенні конструкції у вигляді книжок викладачка звернулась до Мелітопольського краєзнавчого музею, керівництво якого із задоволенням надало свій внутрішній дворик для проведення виставки. Ці відвідувачі, які приходять до нашого музею, навіть якщо вони не знали про цю виставку і про цю ініціативу, ми запрошуємо їх, і таким чином ми вже показали це і дітям, і їх батькам, і безпосередньо вчителям декількох школ. На цих стендах можна дізнатись факти з біографії Бориса Грінченка, Василя Сухомлинського, Софії Русової та інших, про братську школу, засновану у 1586 році у Львові, першу Київську гімназію, Олександрівське училище «Хутір для глухонімих» та інші навчальні заклади. Ганна Бут зізнається, для себе також відкрила нову інформацію. По-перше, тисячу років в нашій освіті. По-друге, з чого починалася наша освіта, як це все примітивно було на початку. По-третє, дуже багато є в цій виставці таких думок, які співпадають з моїм світобаченням. Виставка розрахована також на туристів з-за кордону. На кожному стенді є QR-код, за яким можна перейти та ознайомитись із матеріалами англійською мовою. У Мелітополі виставка пробуде до початку березня. Далі відправиться в місто Кам'янське Дніпропетровської області до переможця глядацьких симпатій премії 2020 року Андрія Олійника.